Голова Жашківської районної ради Світлана Анатоліївна Волошинюк від імені районної ради, депутатського корпусу та від себе особисто сердечно вітає з новим 2020 роком та Різдвом Христовим усіх жителів мальовничого Жашківського краю. Озирнувшись назад, можна сміливо сказати, що 2019 рік був прожитий недарма. Швидкий, по-сучасному мобільний, результативний, насичений важливими для країни, району та для кожного з нас подіями. Він подарував нам радість зустрічі і відкриттів, перемог і досягнень, новий професійний та життєвий досвід. Незважаючи на труднощі сьогодення, в нашому районі за минулий рік зроблено чимало для його розвитку. За що я сьогодні висловлюю подяку усім вам – хлібороби, робітники, підприємці, вчителі, медики, митці, рятувальники, правоохоронці – усім, хто своєю працею і розумом втілює в життя ідеї та принципи державності. Від усієї душі бажаю вам великого людського щастя, міцного здоров'я, добра і радості, вірних друзів та близьких людей поруч. Нехай 2020 рік виправдає ваші надії і прагнення, принесе достаток і добробут вашим сім'ям. А в домівках ваших нехай панують мир, взаєморозуміння та любов. З Новим роком та Різдвом Христовим!